Інформаційне насилля, домашнє насилля та самоідентифікація – ці три теми у своїй фотовиставці вирішила представити фотохудожниця Кетрін Кіш. Фотопроєкт приурочила до всеукраїнської акції «16 днів проти насилля». Не тільки в нашій країні, взагалі в світі є теми, про які треба говорити. Є теми, про які незручно людям говорити. Є теми, про які люди бояться говорити. Дуже часто люди вважають, що в сім'ї нема зґвалтування. Воно є. І воно карається законом. Людина має почувати себе в безпеці. І кожен, хто почне говорити про цю тему, кожен, хто достукається хоча б до однієї людини в напрямку покращення нашого життя, покращить взагалі життя в нашій країні. Фотохудожниця представила 36 робіт по 12 із кожної серії. Юлія стала моделлю у темі «Інформаційне насилля». Каже, на пропозицію авторки відгукнулася одразу, адже ця тема є їй близькою. Я стала жертвою фейкової інформації, недостовірної інформації. Я постійно стресувала. І я була жертвою цього. І мені, як нікому іншому, було простіше показати ці емоції і боротьбу. Це мій перший досвід в такому проєкті, як в ролі моделі. Але я сама дуже сильно хотіла. Мені було цікаво, чи мені це в мене це вийде. І складного було на першому етапі, бо не знала, як себе поводити. Працювала над створенням фотокартин кілька місяців. Авторка проєкту каже, робота була непростою і показала, що в Ужгороді справді тема насилля є актуальною. З психологічним насиллям зіткнулася і під час роботи. Я хочу підняти тему самоідентифікації в тому напрямку, що людина може обирати, як вона одягається, як вона виглядає, кого вона любить, чи це може бути навіть напрямок гендерного насилля. Так? І навіть при зйомках, на жаль, я стикалася з тою ситуацією, коли на площі Курятовича в місті Ужгород двоє чоловіків на автомобілі зупинились, і ми почули дуже багато нецензурної лексики в напрямку моїх моделей, мене. І це є неправильно. Кетрін стала моделлю у темі домашнього насилля. Аби розкрити цю тему глибше, з колегами підготувала перформанс. Хочемо показати важливість виходу з токсичних стосунків, привернути увагу до домашнього насильства, показати історію людей, які потрапляють в таку ситуацію і як вони можуть звільнитися. Кетрін каже, це тема, про яку потрібно говорити. Насилля є саме такою. Вірить, що своєю виставкою зможе привернути увагу влади до теми насилля. Я хочу, щоб в нас так само на це звертали увагу, допомагали людям. І ці питання висвітлювалися однозначно.